скандал навколо народного депутата. В інтернет потрапило відео, як член парламенту від «Слуги народу» Микола Галушко з матюками кричить на копів, бо ті зупинили його авто. Ось послухайте. Я не понял. Кто осматривал машину? А у вас что, дипломатичный автомобиль? Этот автомобиль мне принадлежит, задекларирован. А чем он отличается от других автомобилей? Ты что, больной на голову? На відео Галушко неодноразово повторює, що копи нібито не можуть оглядати машину, яка належить народному депутатові. Хоча, за декларацією, ця «Тойота» зареєстрована на матір нардепа. У центрі столиці вночі машину з водієм Галушка зупинили за порушення – перетин подвійної смуги. Самого парламентаря в автівці не було, але посеред ночі він приїхав розбиратись із поліцейськими на місце подій. Ролик потрапив у мережу через ЗМІ, які стверджують, його надали копи. Особисто Галушко ситуації не коментує. Речниця «Слуги народу» заявила, що у фракції засуджують поведінку колеги. Фракція політичної партії «Слуга народу» засуджує дії народного депутата Миколи Галушка і вважає його поведінку у спілкуванні з поліцейськими неприйнятною для будь-якого громадянина, тим більше для члена парламенту. Наша фракція приносить вибачення працівникам поліції й усім, кого могла образитися ситуація. Речниця додала, мають інформацію, що цьому відео насправді вже рік. І за її словами, Галушко стверджує, що записом його нібито шантажувало колишнє керівництво МВС, аби нардеп голосував за необхідні ініціативи у Раді. А коли цього не сталося, злили відео в інтернет. У самому МВС ці заяви поки не коментують.